Вранці під будівлею Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини зібралися люди. Вимагали відсторонити керівника закладу Віктора Проценка з посади та розслідувати справу про розбещення трьох дівчаток 7 та 5 років, розповіла Дар'я Гайдукевич, голова благодійного фонду «Берегиня». Час я вже знаю від сотрудників дому малютки. Не всі хочуть говорити на камеру, не всі говорять на камеру те, що вони знають. Но то, что есть, это, к сожалению, это правда. К детям было не самое лучшее отношение, к некоторым, по крайней мере, избранным, в плане домогательств и всего остального. Мы это дело просто так не оставим. Вот, мы будем поднимать всех, кого можно и нельзя, чтобы дітям більше цього чоловіка не допускати. Так як мінімум, як максимум, пусть він понесе заслужене наказання за це. Олена Щука, медична сестра із Ізмаїльського будинку дитини. Каже, працює там 18 років. Доказів розбещення зі сторони директора закладу не бачила. Я в це не можу повірити. Не можу. Тому що знаю, я 18 років працюю. Як це я чоловіка знаю, кожен день бачу. Лично я не бачила, щоб було прямо на сіті. Я сліди не бачила, я не розглядала, я просто медсестра, я ж не врач. Що я там повинна бачити? Я не розумію. Зараз інформацію про можливе розбещення вихованок закладу перевіряють поліцейські, сказала заступниця начальника слідчого управління Нацполіції в Одеській області Інна Власова. Каже, дітей обстежили медпрацівники. Вони слідів, які свідчили про сексуальне насилля, не виявили. Наразі дівчаток освідувано на наявність тілесних ушкоджень щодо встановленого факту зґвалтування або будь-яких насильницьких дій. Слідчими призначено ряд судових експертиз та збираються докази, за результатами яких у кримінальному провадженні буде прийнято законне рішення. Журналістів до самого будинку дитини не пустили. Ми намагалися зв'язатися з його директором Віктором Проценко, однак відповіді не отримали. Натомість він опублікував допис на своїй сторінці у Фейсбук. Я, лікар-педіатр з багаторічним досвідом, сьогодні повинен доводити, що так, я люблю дітей. Але не так, як сьогодні про це кричать ті, хто закидає мене брудом і брехнею. Внутрішній конфлікт в колективі прорвав з чиїмись брудними припущеннями, які стали приводом для скандалу. Я не буду йти, я не зробив нічого, щоб ховати очі або змінювати місця проживання. Олександра Мельниченко, Тетяна Ніділко. Новини на Суспільному. Одещина.